В етері UA Поділля – тема дня. У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Добрий вечір. 28 січня цього року 4 українські медіахолдинги закодували супутниковий сигнал своїх телеканалів. Відсьогодні супутниковий сигнал своїх телеканалів закодують 4 медіагрупи країни. Це 1+1 медіа, Starlight Media, медіагруп Україна та Інтермедіагруп. Загалом 24 телеканали. Дивитися закодовані програми на супутникові тепер можна в пакетах офіційних операторів Viasat та Extra TV або скориставшись іншими типами телебачення. Свої телеканали на супутнику суспільний мовник не кодуватиме. Що означає кодування каналів для жителів Хмельниччини? Як власникам супутникових тарілок не залишитися без доступу до телеканалів? І які є альтернативи для телеглядачів? Будемо з'ясовувати з експертом у галузі телебачення Олегом Наумчаком. Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Добрий вечір, пані Алла. Для участі у нашій програмі ми запрошували Олену Гавінську, представницю Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Хмельницькій області. Однак з поважних причин вона не змогла до нас прийти. Нагадаю, що тема дня транслюється також на офіційній сторінці UA Поділля у мережі Facebook. Там ви можете залишати свої коментарі. Також працює студійний телефон, номер якого ви бачите на екрані. Ми працюємо наживо. Віднедавна на екранах глядачі побачили, глядачі супутникового телебачення побачили таке зображення, що канал закодовано. Пане Олеже, в Україні супутниковим телебаченням користується близько 4 мільйонів домогосподарств. Отже, вимкнення стосується кожного третього українського глядача. А скільки дивиться супутникове телебачення на Хмельниччині? Чіткої статистики такої немає, але я думаю, також приблизно такий же показник, як в середньому рівні по Україні. Немає чітко виражених місцевостей, де супутникове більше розвинуто чи менше. Воно якби рівномірно розподілене по всій території нашої країни з єдиним таким, з такою прив'язочкою, що в сільській місцевості, в труднодоступних місцях, до прикладу, там воно більш поширене, тому що немає змоги в людей приймати будь-яке зображення, взагалі там ні Т2 не працює, ні інтернет, якісь там оператори туди сигнал не подають. Хочу уточнити, а у нашій області є такі райони? Да, в нас безліч таких районів. Це, якщо взяти, до прикладу, Новоушиця, Новоушицький район, якщо взяти Сатанів, якщо взяти частину Городоцького району, там, де є низини, там, де є щось подібне на гори, ну, Карпат у нас немає, от там вже є перепони для сигналу. Є певні місцевості, які мають рівнину, в принципі, структуру, але вони розташовані таким чином, що жоден з передавачів, а їх у нас в області 3 стоїться, Т2, слабкий сигнал. Да, слабкий сигнал. Тобто вони вимушені, хоча б, щоб ще щось дивитися, щось переглядати, вони вимушені ставити супутникове. Медіахолдинги аргументували кодування каналів тим, що це посилить захист їх авторських прав на телевізійний продукт і тим, що трансляція телесигналу у відкритому форматі є можливістю для його несанкціонованого прийому та ретрансляції піратами, які, отримуючи телевізійний сигнал, незаконно пропонують його абонентам за гроші, наживаючись на глядачах і наражаючи їх на перспективу залишитися без телебачення. Як ви прокоментуєте цей крок і що таке піратство у супутниковому телебаченні? Ну, по поводу самого блокування, кодування сигналу. Якщо
трішки вернутися в історію розвитку взагалі супутникового телебачення. Супутникове телебачення – це в нас, по крайній мірі на Україні, це не був шлях подачі сигналу до абонентських приймачів. Тобто, першочергово, це був шлях передачі на телепередувачі, на вишки, на аналоги. Тобто, не було можливості, наприклад, передати сигнал з вишки на вишку, щоб ретрансувати його далі. Почали подавати сигнал з супутника, який на кожній вишці, на кожній телевежі передавачі стоять, антенний пост стоїть. Ті ж самі супутникові антени, тільки дещо більші в діаметрі, чим в простих коротких. Да. І вони приймають сигнал з супутника і перероздають його цей. Тобто, першочергово, супутниковий сигнал – це не був сигнал на абонентські пристрої, тому що вони в той момент були досить дорогі і дуже рідко розповсюджені. А з часом технології почали розвиватися, абонентські пристрої почали бути в зоні досягаємості, досяжності якби, для середньостатистичного України. Це десь років 15-16 тому почався так би, виход в маси супутникового телебачення, і тоді вже люди почали насолоджуватися. Но медіагрупи, там, холдинги тоді там, яких не було, це були канали, які оплачували вартість цього віщання, ну, умовлення супутників для того, щоб була можливість ретранслювати їх по всіх куточках України. Тобто сам сигнал не був предназначений для абонентів. Про піратство давайте поговоримо. Мало місце таке явище? Ну, піратство завжди, де є гроші, де є будь-який бізнес, завжди є бажання когось, нічого не роблячи для цього, просто вкрасти чуже. Ну, піратство тут взагалі тема дуже велика, дуже розрізнена, дивлячись, що можна назвати піратством. Ну, саме в наданні послуг супутникового телебачення. Ні. Навіть той же самий телевізор, який буде виставлений в магазині, буде віщати канал, до прикладу, 1+1, він не має права публічного показу. Неможливо це вже можна назвати піратством. Є люди, які, приймаючи сигнал з Т2, чи, до прикладу, кстати, от це ще чуть-чуть інша тема, вони будуть маркувати сигнал, на Т2 маркування сигналу буде відрізнятися. Люди, до прикладу, маючи супутник в якійсь телесистемі, могли транслювати ці канали в мережу інтернет. Ну, щоб якось там якимось чином привлікти своїх цих абонентів і проче. Ну, зараз взялися досить активно, вже більше року. Зокрема, це медіагрупа «Там, де Україна» канал. От вони взялись досить активно за відстоювання своїх авторських прав. Ведуться дуже великі роботи, як і в мережі інтернет, так і ведуться дуже великі роботи по майстрах, які торгують, продають обладнання супутника. Ну, відслідковується, да, і це відслідковується цим... все. Ведеться боротьба. Да, ведеться цим боротьба. Які супутникові провайдери працюють в Україні? Офіційних супутникових провайдерів лише два, виключно. Так. Це Viasat і Екстра ТВ. Які саме і надають послуги? Так, да, і... да. Йдуть розмови про прихід третього, але поки що чекаємо. Скільки каналів закодовано на Хмельниччині? Канали закодовані по всій Україні. Це... Одна кількість, да, всі одна кількість. І не відрізняється. Да. А які залишилися незакодовані, саме українські канали? Близько 90 каналів. В переважності це музикальні канали, це новостні канали. До речі, залишився в відкритому доступі версія, міжнародна версія 1+1, тобто 1+1 International, яка практично не відрізняється, там плюс-мінус кількома передачами, кількома програмами від каналу 1+1. Що робити тим глядачам, тим жителям Хмельниччини і загалом в Україні, напевно, хто хоче далі дивитися ті улюблені канали, які наразі заблоковані, закодовані? Якщо, ну, вони не закодовані, мені не подобається слово заблоковані, ну, чи закодовані. Кажіть, як мені, вам... мені більш зручніше, вони перейшли на іншу форму подачі сигналу. А те, що ми раніше дивилися, називалося FTA, Free to Air, це безплатно в ефір, а зараз це DTH, Direct to Home. Тобто це подача сигналу вже монетизована. На даний момент, так як я казав, два оператора, які вони не тільки те зробили, що обмежили доступ до українських каналів, ні, вони також з цими українськими каналами дають ще безліч
цікавих тематичних каналів. Тобто, якщо для простого споживача порівняти, це як кабельне без кабеля. Тобто вони, якщо глянути з іншої точки зору, вони, наоборот, нам не обмежують нас, вони нам дають можливість розширити свій діапазон тих каналів. Зробити вибір відповідно до своїх уподобань. Якщо наш споживач бажає переглядати все-таки канали з супутника, виключно з супутника, то варіант тільки один – придбати офіційний приймач супутниковий, не дивлячись на провайдера, чи це Viasat, чи це Екстра, це всього-навсього два приймачі. Один з них – це фірма Ромсат, друга – фірма Стронг. Тільки на цих приймачах, якщо під провайдера Екстра, вони будуть коробочки в темно-синьому голубому кольорі, якщо під Viasat, ось це от така от розкрасочка із позначкою УТБ. Це обов'язково. А тільки от такі, і можна зрозуміти, що саме ці тюнери, так, підходять для приймання сигналу. А якщо чимось відрізняється тюнер, як зрозуміти, що це якась підробка? Ні, він ніяк не підійде. Тут з'явилося, ну, так як в якій сфері би не були зміни, з'являється куча людей, які стараються на цьому підзаробити. Є дуже багато об'яв в мережах, до прикладу, на торгівельних площадках, про продаж обладнання, до прикладу, там може писати Viasat на ньому, може писати Екстра, але це можуть бути приймачі, ресивери, які зняті з виробництва, які вже не активуються, і на них немає можливості здійснювати перегляд. Хоча там на коробочці теж написано супутниковий HD приймач, теж написано там чи Viasat, чи Екстра. В дійсності вони не дадуть доступу до цих каналів. Тобто я би не радив просто так от на OLX-і, на інших, до прикладу, там, цих а купувати. А де ж їх придбавати? Їх можна замовити безпосередньо в самих провайдерів, дзвінком на номер телефона, на гарячу лінію. Їх можна придбати в дилерських мережах, тобто майстрів, які займаються... Тобто знайти цю інформацію, контакти? Які займаються встановленням для Viasat або Екстра. Їх можна придбати зараз вже в мережах торгівельних. Це Foxtrot, Epicenter. Ну, в різних, так. Да. Можна знайти, скажімо, купив громадянин такий тюнер, що далі йому робити? Ну, все буде залежати відносно того, де він купував. Якщо він буде купувати в майстра, тобто який цим займається, якого є, до прикладу, свій інсталяторський номер, він отримає більш кваліфіковану цю послугу. Чому? Тому що майстер цей тюнер активує. Він його дасть вже активним людині, тобто людині достатньо буде лише включити, зробити поплату. І всі розкодуються, всі канали. Так, якщо він придбає його в торгівельній мережі або замовить через інтернет, це теж все можливо, але для цього потрібно буде звернутися на упаковочці, на тюнерах зазначені номера телефону технічної підтримки і провести цю всю процедуру самостійно під диктовку з телефонів технічної підтримки. Це, в принципі, не складно, але залежить від людей. Пане Олеже, скажіть, а як ви гадаєте, буде кращою якість сигналу, якість картинки платних каналів тепер уже? Яких? Багато каналів після того, як перейшли в платну систему вещання, вони перейшли також в новіший формат. Вони перейшли в формат так званий HD, тобто телебачення високої чіткості. Да, в кого є зараз сучасний телевізор? Це залежить від телеприймача? Теж, да. Тобто канал може віщатися в HD якості, але якщо телеприймач старого зразка, ще кіноскопний, от, або старого зразка, до прикладу, плазма, яка так звана HD Ready чи HD 720p, це роздільна його здатність, то, що він може показати, вони не видадуть такої чіткої картинки. Але вже всі нові телевізори, ну, навіть відносно нові, починаючи приблизно з 2015 року, вони вже всі мають підтримочку Full HD так званого, або HD 1080i чи 1080p розрішення. Да, тоді ці канали будуть набагато чіткіше виглядати на фоні всіх інших. На даний момент, вже після навіть такого переходу
якби вчорашнього, якому день, вже близько 14 каналів доступно в самому простому, самому дешевшому базовому тарифі. До речі, давайте поговоримо про вартість пакету, вартість послуг, називаємо це так. Вартість послуг приблизно в середньому, вона однакова в обох провайдерів, що і Viasat, що і Extra. Більш детальніше можу розповісти про Viasat. Основних 5 пакетів. Національний пакет. Станом на сьогодні вартість цього підключення, акційна вартість підключення становить 69 гривень на місяць. Ця акція триває перший місяць, це місяць підключення, дні до кінця цього місяця і 2 послідуючих. Потім на постійній основі, якщо абонент захоче залишитись, вартість буде 89. Цей пакет в себе включає всі наші національні канали, тобто ті, що закрилися. 23. Да, а в дійсності виходить 21. Там виходить так цікаво трошки. 21 канал включає. І він включає такі канали, які раніше були відомі споживачам супутника. Це Болт, фільм-драма і прочі. Також на любий з цих приймачів, в будь-якому пакеті, можна додати любі відкриті канали, які йдуть на супутнику. Тому що в нас є досить багато людей різних національностей. Україна така багатонаціональна країна. У нас є і грузини, і армяни, і турки. Тобто є і для них канали. Сім'ї. Да, можна додати, вони вже не будуть входити в відповідальність. Ну, глядач може обрати. Да, глядач може додати. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення на своєму сайті наголошує, що українські медіагрупи все ж спільно вирішили запроваджувати європейську практику кодування супутникового сигналу, попри застереження щодо ймовірності послаблення рівня інформаційної безпеки України. Своєю думкою про наслідки кодування телеканалів телефоном поділився Сергій Жмурко, спеціальний кореспондент інформагентства Міністерства оборони України. Стосовно кодування каналів, я можу розділити свою відповідь на два такі питання. Це як люди використовувати будуть в подальшому, і на що це вплине на території там Хмельницької, в тому числі області, і інший варіант це на території Донецької області, в тому числі на території тимчасово окупованої російськими окупантами. От що взяти, наприклад, громадянам України, які проживають у Хмельницькій області? Ну, окрім незручностей і заробітку певним особам, нічого це не дає. Особливо це стосується жителів сільських районів, тому що в місті все ж таки є інтернет, є більшість сімей, комп'ютерна техніка, це можливість дати, чи підключитися, купити в магазині ці тюнери і так далі. Але разом з тим, в сільській місцевості людям, які похилого віку, чи навіть не похилого, а середнього віку, це проблема, тому що в них не вистачає коштів. Я вважаю, що це один із варіантів інформаційної війни проти України, яку чергово програємо, тому що ми програвали це при Міністерстві інформаційної політики, який очолював СЕЦ. Ми нічого не змогли протидіяти потужним російським лобі. А що стосується Донецької області і Луганської області, а особливо території, яка знаходиться тимчасово окупована, то це взагалі закриє мовлення, що тих каналів, які проходили, могли дивитися патріотично налаштовані українці. Або навіть, ну як ми будемо казати, нейтрально налаштовані громадяни, вони дивилися і російські канали, і українські канали, і робили для себе якісь висновки. Але разом з тим, зараз вони будуть позбавлені змоги, вже позбавлені змоги слухати новини і дивитися новини з українських каналів. Українці, які проживають на тимчасово окупованій території в Криму, вони вже не зможуть це дивитися. Інформаційна політика в кінцевому – це безпека України. Я вважаю, що це дуже тонко і чітко продуманий такий, на мою точку зору, крок по зниженню боєздатності нашої держави. Тож інформаційні війни, вони зараз виходять на перший план. Ми не ведемо активних бойових дій, ми повинні протистояти інформаційно. А коли це телебачення, яке було, канали українські, це була основа наша, на що ми могли опиратися. Пан Сергій має право на свою на таку думку, а ви як прокоментуєте цей напрямок? Я не вважаю, що достатньо нам зараз якісь переводити на політичну площину. Я вважаю, що на супутнику
якщо вони дивляться супутник, якщо жителі Донбасу дивляться новості українські, новісних каналів там кілька десятків залишиться, з'являються нові. Та ж сама Україна випустила новісний канал «Україна-24». Тобто без новин з території України не залишиться ніхто. Заблокувалася більше навіть тематика розважальних каналів. До прикладу, той же самий 1+1, в традиційний канал 1+1, він в своєму ефірі мав розважальні передачі, такі як «Голос нам країни», я не знаю, я мало їх дивився, а от, до прикладу, 1+1 International, який залишився, він просто не має цих розважальних топових передач. Якщо комусь аж дуже цікаво було «Голос України» там, в момент війни, ну, напевно, воно так. Але з іншої сторони, люба людина може придбати цей же приймач і завести його в Донецьк, можливо, в Італію. І там дивитися. В будь-якій частині, куточку світу. Разом з тим, що от є така думка, у своєму звіті про результати роботи комісії при Міністерстві інформаційної політики за 2015-2019 рік наводяться такі дані. На всю територію України, у тому числі на тимчасово окуповані території, транслюються вітчизняні супутникові канали. Їх кількість збільшилася вдвічі до 117 каналів. Завдяки технічній підтримці країн-союзників встановлено понад 40 телевізійних передавачів. Доступ до національного телебачення і радіо повернуто понад 4 мільйонам українців. От такі дані. Так що державою ведеться якась робота, і, напевно, є, крім супутникового телебачення, є і інші способи отримувати інформацію. Підсумовуючи нашу розмову, пане Олеже, що ви порекомендуєте тим жителям Хмельниччини, які з тих чи інших причин не можуть користуватися платними каналами? Можливо, є якась альтернатива? Альтернатива є завжди. Першочергово, якщо мова йде «не хочу, не можу, не буду», тобто не цікавить платне принципово, тому що є багато людей, які можуть собі дозволити заплатити. Можуть дозволити заплатити навіть не за самий менший пакет національний, який коштує всього-навсього 90 гривень, це 3 гривні в день. А маючи це, вони принципу не хочуть платити. Для них буде єдина альтернатива – Т2. Тобто тільки встановлення, тільки встановлення ефірної антени, тих, які вже давно багато хто демонтував, і підключення тюнера Т2. Ці всі наші національні канали є в безкоштовному вигляді. Скільки там каналів? Т2. Там 32 канала, ну, там виходить так, 4 мультиплекса по 8 каналів. 3 мультиплекса, це 24 канала, зайняті загальноукраїнськими національними каналами. Останній мультиплекс – віддані нашим місцевим телеканалам. В тому числі і «Поділля-центр», наші глядачі зараз багато хто дивиться іменно виключно з Т2 і в хорошій якості. От. Тобто для цих людей тільки Т2. Покриття, ну, крім тих районів, яких я назвав, досить таки в нас непогане. Саме місто Хмельницьке, пригород, дачі, до прикладу, ці всі, воно все покрите хорошо. Для тих людей, хто бажає, ну, до прикладу, ще чогось більшого. До прикладу, зараз розповсюджені технології ВУД, це відеомонт, відео по запросу, це перегляд фільмів, відтермінований перегляд. Якщо він не встиг подивитися якусь передачу, він може перемотати ефір. Прочі. Це для цього існує зараз багато інтернет-провайдерів, так званий IPTV. Це може бути і всім відомий «Київстар», і може бути «Воля», вона в IP, може бути «Мегого», «Дівантіві». Їх досить багато, вони дуже мають багато послуг, багато тарифних планів. Можливо, це задовольнить наших людей, потребу наших людей, тих, які хочуть відмовитись від супутника. А ті, хто все ж таки хоче
користуватися, переглядати супутникові канали, платні чи безплатні, бо ж залишилися безплатні, можуть користуватися далі, придбавши відповідно обладнання і сплативши, якщо хоче хто користуватися платними каналами, сплативши абонплату. Я вам дякую за розмову, дякую за інформацію, яку ви нам надали. А для вас, шановні глядачі, я нагадую, що ви радіоверсію нашої «Теми дня» можете слухати в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». «Тема дня» також транслюється у повторі. На цьому наш час збіг, до кінця дійшов. Я вам бажаю всього найкращого. Хай щастить!